Перш ніж ми покажемо вам, як створювати вікторини, ми хотіли б представити завдання, які також були джерелом натхнення для нас. Для розробки подібного синтаксису для вікторин та опитувань. Доповнений GitHub Markdown пропонує дуже інтуїтивно зрозумілий спосіб створення контрольних списків або списків завдань. В основному це список, де дужки використовуються для позначення прапорців. А за допомогою символу X у верхньому чи нижньому регістрі можна позначити прапорець як прапорець. Однак у LiaScript користувач може маніпулювати цими станами. І вони будуть збережені, якщо ваш документ має версію 1 або новішої. Якщо вам цікаво, звідки береться сценарій у LiaScript. Ми хотіли зробити документи більш інтерактивними, вбудувавши вбудовану підтримку сценаріїв. У майбутньому кодування стане важливою навичкою. То чому б не використовувати його для безпосереднього розширення можливостей статичних документів та його елементів? Скрипти можна виконувати окремо або додавати до завдань, вікторин, опитувань та фрагментів коду. На даний момент цей приклад може виглядати трохи дивно, але він призначений лише для демонстрації. Ви можете використовувати сценарії в LiaScript, якщо хочете, але це не обов'язково. Таким чином, щоразу, коли ви змінюєте стан списку завдань, виконується наведений нижче сценарій і равлик Input Macros буде замінено поточним введенням. Output дорівнює Task скаже, що результат публікується в темі завдання, таким чином кожен скрипт, який містить символ равлик Input Tags, буде виконуватися також зі зміненим введенням. Списки завдань просто створюють і заповнюють масив з булевими значеннями. Залежно від вхідних скриптів можуть генерувати різні результати. Можна навіть повернути код LiaScript, який буде проаналізовано та відтворено динамічно. Якщо повертається порожній рядок або значення undefined, то скрипт не буде видимим для користувача. Ми опишемо всі можливості та функції LiaScript більш детально в наступному розділі. Якщо ми говоримо про вбудовування скриптів, які виконують якісь обчислення, аналіз даних тощо. Чому б це не було видно і користувачеві? Ми всі знаємо, що може статися, якщо ви не можете отримати доступ до первинних даних і коду, який використовувався для їх аналізу. У LiaScript ви можете переглянути ці виділені елементи із заокругленими кутами, які представляють результат сценарію просто подвійним клацанням миші або подвійною табуляцією. Користувач може маніпулювати ними та спостерігати за результатами, просто змінивши код. Якщо редактор закритий, код буде переоцінено. Але поки що цього достатньо, продовжимо вікторини.